дня. Вітаю слухачів радіо ЮА Карпати. На студійному годиннику 17 година 20 хвилин. Як завжди, в цей час у прямому ефірі передача «Тема дня». У студії для вас працює Ріта Боднар. У Карпатах на Різдво заблукали 5 туристів. Одного з них рятувальники знайшли мертвим, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. В управлінні ДСНС Закарпатської області BBC News Україна розповіли, що рятувальники продовжують пошук ще одного з туристів, повідомлення про зникнення якого надійшло 1.5 доби тому. Саме ж повідомлення на сайті BBC News Україна з цієї інформації з'явилося вчора, 8 січня. Тож, чи безпечним є зимові походи в гори, чи краще від них утриматись, намагатимемося з'ясувати сьогодні у прямому ефірі. Про це говоримо з начальником Ювірницько-пошукового рятувального відділення на горі Піп-Іван Василем Піцяком. Вітаю вас, пане Василь. Добрий вечір. Також туристом Владиславом Коготом вітаю тебе, Влад. Добрий вечір. Радіо «ЮА Карпати» чути не тільки в мережі проводового мовлення. Ми також маємо ефірне покриття Верховина 103.6 FM, Івано-Франківськ 71.2 FM. Також нагадую для наших радіослухачів, що у нас ведеться пряма трансляція з нашої студії у мережі Facebook на сторінці «ЮА Карпати». Там ви можете задавати нам питання, і ми дамо на них відповідь у прямому ефірі. Тож розпочнемо. У соціальній мережі Facebook ми запитали людей, чи знають вони про правила безпеки гор взимку. Давайте послухаємо, що вони відповіли. Читає для вас Лілія Ленюк та Софія Шеметуха. Слухаємо. Тема дня. Саша Сергійович. Насамперед досконало вивчити маршрут слідування, рельєф, метеоумови на ці дні, підготувати відповідне спорядження та одяг, оповістити рятувально-пошукові загони у районі, де ви будете перебувати, про кількість осіб і ваші контактні дані для зв'язку. І найголовніше правило – не бавитися у клумба, якщо немає ніякого досвіду зимових походів. Станіслав Флюшевський, якщо ви не здійснювали такі походи раніше, крім всього переліченого, залучити з гідом, який зможе тверезо оцінити ризики, погодні умови, знає місцевість і зможе прийняти правильне рішення. Ну і, звичайно, компас, карта, аптечка, контакти рятувальників і таке інше з огляду на останні події, які відбулися у Карпатах. Це Закарпатська область і Боржавський масив. Наталі Худинська. Перше правило – нікуди в замітіль і сильний мороз не ходити. Сам заблукаєш і рятувальникам роботи додаш. Олег Антошків. Не ходити самому, не ходити в незнайомі місця, ходити з людьми, які вже мають досвід зимових походів. Тема дня. Пане Василю, можливо, прокоментуєте? Та, я почув цікаві думки. Я вважаю, що це є сакральні фактично думки, які висловили люди. Передусім, ідучи взимку в гори, ми повинні пам'ятати, що похід повинен бути колективним. Він повинен складатися з досвідчених людей, які вже мають досвід ходіння взимку. І якщо вони навіть беруть новачки, вони повинні фактично вливатися в цей колектив. Це може одна-дві особи бути. Тут наголошувалося на тому, що є певні погодні умови, коли не варто виходити у високогір'я. Це коли випала велика кількість снігу, коли є сильне пониження температури, обмежена видимість. Зараз з інтернет-джерел, з повідомлень Укргідрометцентру ми можемо моніторити і спостерігати ситуацію. Тобто завжди є попередження про сніголовинну небезпеку, про погані погодні умови. Краще відмовитись і не піти. Також багато туристів з собою, ідучи в гори, беруть GPS-навігацію, тому що повірте, що карта, компас у високогір'ї, коли обмежена видимість, нічого не видно, вона мало що допомагає. Потрібно мати неабиякий досвід, щоб вміти користуватися, і це все ж таки, знову ж таки, не дає 100% гарантії, що ми будемо іти вірно. Ще одна із важливих таких речей, ідучи в гори, туристи завжди повинні реєструватися у пошуково-рятувальних відділеннях, територією яких буде проходити маршрут. Що це означає? Можна зателефонувати, назвати свою групу, старшого керівника групи, його контактні дані, резервні номера телефонів, повідомити свій маршрут, тобто де він починатиметься, де він закінчуватиметься, приблизний час, термін або продовження цього маршруту. І з таких важливих умов, ідучи в гори, туристи повинні пересвідчитися в тому, що керівник або гід,
якщо зараз так уже модно і прийнято, що це є досвідчена фахова людина, яка ходить в гори, яка знає, як дати собі раду в будь-яких ситуаціях, які би могли виникнути. В обов'язки керівника лягає перевірити спорядження як групове, тому що коли група рушає взимку, є групове спорядження, це є намети, пальники, це є аптечка першої домедичної допомоги. Тобто керівник, він зобов'язаний перевірити групове спорядження, в якому воно стані, чи його достатньо. Також пересвідчитись і переконатись в спорядженні індивідуальному кожного із учасників походу. Бувають випадки, коли людина йде в похід, перший раз купила черевики, взула їх, через певний момент вони їй стали незручними, натирають. Тобто ось такі моменти. Керівник – це людина, яка бере на себе обов'язки. Також керівник повинен розробити маршрут. Хтось із слухачів вже таку підкреслив думку. Маршрут, як він пролягатиме, його небезпеки, які можна зустріти на цьому маршруті. Ознайомитися із прогнозом погоди на найближчі дні. Також отримати консультації від гірських рятувальників. Тобто це люди, які мають певний регіон, за який вони відповідають, і цей регіон вони знають. Тобто рятувальники можуть дати фахові, конкретні поради, рекомендації, і керівнику, звісно, чи самодіяльній групі потрібно дослухатися. Якщо маршрут пролягає територіями, за які відповідають декілька пошуково-рятувальних відділень, то потрібно реєструватися у всіх пошуково-рятувальних відділень. Чому? Тому що коли і трапиться будь-яка непередбачувана ситуація, гірські рятувальники знатимуть, в якій зоні могла опинитися група, передбачити, куди вони могли рухатися, який відтинок вони могли прийти, і оперативніше дійти до місця і надати допомогу. А скажіть, скільки було людей заблукавших у 2018 році, скільки ви знаєте? Я можу сказати, по нашому відділенню на горі Піпіван ми надали допомогу 14 разів, це близько 100 осіб. Це була різного роду допомога, це як і супровід вниз, тому що люди попали в екстремальні умови, обмежена видимість, низькі температури, люди не могли самостійно спуститись з високогір'я. Це також домедична допомога, різного роду допомогу було надано 101 особі. А статистика збільшується чи зменшується? Статистика збільшується пропорційно до кількості туристів. Якщо, для прикладу, колись ходило там 10 тисяч туристів, я так для прикладу говорю, і траплялося там 10 випадків, то чим більше туристів, тим більше випадків. Початок цього року ми маємо дуже неприємний, всім нам відомо, що одна людина вже загинула на Боржавському хребті. Сьогодні вже третя доба, коли продовжуються пошуки киянина, який також заблукав на Боржавському хребті. Буквально вчора о 23:30 знайшли туриста-словака, який загубився під Говерлою, доправили. Ну і маємо на Попіївані одні пошукові роботи, а також було залучено Ворохтянське пошуково-рятувальне відділення до пошуків. Тобто за ці 9 днів ми маємо ось буквально скільки пошукових робіт. Це попри те, що Укргідрометцентр, попри те, що ДСНС повідомляло про те, що в Карпатах суттєве погіршення погодних умов, весь цей період від Нового року в Карпатах підвищений рівень лавинної небезпеки, це є третій рівень, згідно міжнародної шкали, випала велика кількість снігу. Через постійні снігопади вони і продовжуються, як не снігопади, то хурделиці, і відповідно схили є небезпечними. Окрім того, суттєве пониження температури плюс вітер. Це є, власне, ті екстремальні умови, і багато людей фактично в цей період не вийшли до верхів. Люди доходили до високогір'я, бачили, що погодні умови не дозволяють підійматися. Люди приймали мудрі вивершені рішення, спускалися вниз. Тобто ось цей випадок, який трапився 4 січня, двоє киян також самостійно піднялись на гору Вухатий Камінь, але самостійно вже спуститись вони не могли. Через ускладнення погодних умов, через обмежену видимість люди блукали, крутились, петляли. Це при тому, що люди мали з собою GPS-навігацію. Тобто краще утриматись. І також існують такі правила, що коли в Карпатах випадає велика кількість снігу, більше 30 сантиметрів, то найближчі 3 доби не варто підійматися у високогір'я, оскільки зберігається значний високий рівень лавинної небезпеки. Влад, давайте поговоримо з тобою трішки. Ти часто ходиш в гори, як турист-мандрівник. Скажи, на які чинники ти зважаєш, коли йдеш в гори? Перш за все, звичайно, це погода, оскільки вона якраз дозволяє нам в своєму вікні зробити невеличкий вихід на гору, коли вона дозволяє нам вийти. Також це є стан снігу. Якщо взимку ходити в гору, досить важливим є стан снігу, оскільки лавину ніхто не хоче попасти під лавину. Також є важливим чинником це спорядження. Без хорошого спорядження не варто взагалі взимку ходити в походи. Це є хороше взуття, яке грає досить важливу роль. Хороша мембранна куртка, пуховик. Бажано мати з собою лижну маску або хоча б сонцезахисні окуляри.
Також важливим чинником ще можна сказати, що є кількість людей в групі. Оскільки якщо забагато людей, то група буде просуватись повільно і навряд чи вдасться вийти на гору. Дякую. Я нагадаю нашим радіослухачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Говоримо сьогодні про те, чи безпечними є зимові походи, чи краще від них утриматись. Говоримо сьогодні з начальником Єврнецького пошукового рятувального відділення на горі Бібіван Василем Фіцюком, туристом Володимиром Коготом. Нагадую, що радіо ЮА Карпати чути не тільки в мережі проводового мовлення. Ми також маємо ефірне покриття Верховина 103.6 FM, Івано-Франківськ 71.2 FM. Також у нас ведеться пряма трансляція з нашої студії в мережі Фейсбук на сторінці ЮА Карпати. Там ви, наші радіослухачі, можете залишати свої питання, на які ми будемо відповідати у прямому ефірі. Ми поспілкувалися з начальником Івано-Франківського обласного центру гідрометеостанції Володимиром Фриговичем. Він розповів, яка на сьогодні лавина небезпека та чи можна в цей час ходити в гори. Давайте послухаємо його. Тема дня. Вчора ще була третя лавина, ступінь, то є значна, то є, а на сьогодні вже так, як температура понизилася, у нас друга ступінь помірна. То є стабільність снігового покриву у нас, покрив помірно закріплений тільки на деяких крутих схилах, в інших, то є, як правило, закріплений добре. Ну і сходження лавини ймовірне, зокрема, за рахунок високих додаткових навантажень, в основному на крутих схилах. Ну і великі природні лавини в цей другий ступінь, вони не є, вони не очікуються. Ну і якщо для перебування осіб, які можуть рухатися в гірській місцевості, в основному сприятливі умови. Тільки для цього необхідно ретельний вибір маршруту, особливо на крутих схилах, в значних відповідних зонах сходження лавин. Тому, як можу сказати, що зараз більш-менш сніговий покрив у нас в горах досить високий, то є досить глибокий сніг. В місцях в середньому метр і більше середня висота снігового покриву. В місцях може бути 2 і більше метрів в деяких місцях. Отже, необхідні дії людей, які ходять в гори, це бути повинні люди пройти інструктаж, повинні знати маршрут і відповідно добре орієнтуватися на місцевості. Ну, як бачите, що погодні умови сьогодні більш-менш непогані, але при наявності дуже поганої видимості в гірській місцевості теж є небезпекою для руху туристів чи людей, які відвідують гірську місцевість, теж є дуже небезпечною. Тобто можна заблудитися, зірватися десь з схилу однозначно і зрушити відповідно і лавину. Тема дня. Скажи, коли йшов в гори, не переживав, що можеш заблукати, і чи знаєш, що робити в ситуації, якщо б таке лихо сталося? Якщо ходив взимку в гори, звичайно, така думка була, оскільки всі стежки замітає снігом і важко знайти маршрут. Вже якщо заблукав, то бажано тоді просто не панікувати, залишатись на тому місці, де ви знаходитесь, і не старатись спускатись низів'я, оскільки там набагато більше шансів зробити вашим рятувальникам роботу. Я надіюсь, якщо у вас хороший гід, то він завжди вчасно зможе повідомити рятувальників, що зникла людина, і тоді вас оперативно можуть знайти. Пане Василь, скажіть, які є речі, які турист необхідно має з собою мати, коли йде взимку в гори? Що це необхідно? Окрім речей, бо я вже десь повторю, можливо, говорив про це, що є три таких ключових речі. Це є фізична підготовка, це є психологічна підготовка і це є спорядження. Потрібно акцентувати на цих трьох пунктах, тому що людина повинна мати відповідне спорядження до сезонності походу. Якщо це зимовий похід, протяжний, декількаденний маршрут з можливістю ночівлі в наметах у високогір'ї, то люди повинні передусім попіклуватися про добрі намети,
якісні спальні мішки, про GPS-навігацію, запасні комплекти батарей до них. Якщо група трішки більша, більше 6 осіб, окрім керівника повинен бути призначений помічник, один із досвідчених туристів. Також повинна бути між ними в групі радіозв'язок. Чому? Тому що якщо керівник буде йти першим, групу буде замикати один з досвідчених туристів. Це фактично ключова людина, яка бачить все, що робиться і відбувається в групі. Тому що, для прикладу, якщо поставити керівника і група по своїх фізичних можливостях зайняла свої місця, то хтось там задній може йти, ніхто і не чути, оглядаються, він іде. Іде, добре, іде. Це часто так буває. Досвідчений турист, який замикає групу, він бачить все, що відбувається. От, для прикладу, йде турист, пересуває ногами, в нього впала рукавичка, він далі йде. Замикаючий бачить цю ситуацію, повідомляє керівника, стоп, у нас ЧП, чи зупинка. Підходить і слідкують. Людина дійсно може виснажитися, вже йти фактично інертно, рухатися за групою і поволі-поволі відставати. Фізична підготовка учасників зимових походів, вона повинна бути менш-більш рівною. Тобто це і віковий фактор не скільки грає, тому що є люди і більш старшого, середнього віку, які мають хорошу фізичну підготовку. Також психологічна підготовка. Це кожен із учасників походу, туристів, повинен бути готовим до будь-яких форс-мажорних ситуацій, які можуть трапитися, тобто, щоб хоча б знати, як діяти і що вони можуть бути. Бо уявіть собі ситуацію, коли стається якась ситуація, і людина в групі поняття не могла, що це, відповідно, паніка, цю людину потрібно заспокоювати, тут хтось з боку знову запанікував. Тобто, керівник групи повинен повідомити людей, які можуть бути ризики, що робити в таких ризиках. Також керівник пересвідчується в тому, часто бувають в групах люди, які мають неабиякі знання, наприклад, по медицині. Тобто керівник групи може, спілкуючись з учасниками групи, довідати, що людина має навики медицини, він може йому якісь там завдання сказати, в випадку того, якщо би трапилося, там будь поруч. Окрім того, кожен із учасників групи повинен пам'ятати про те, що ідучи взимку в гори, це не є літо. Ми стикаємося з такими небезпеками і ризиками, які є смертельними. Це є пониження температури, обмежена видимість, снігопади і лавинна небезпека. Кожен турист повинен розуміти, що є такі критичні стани, як обмороження та гіпотермія. Тобто людина тривалий час, перебуваючи на відкритому просторі при низьких температурах, піддаючись цим температурам, може зазнавати таких станів. Тобто керівник безумовно повинен знати, як діяти в такій ситуації. І коли, наприклад, щось подібне трапилося, він повинен прийняти виважене, мудре рішення. Зупинити похід і спускатися до найближчого населеного пункту. Окрім того, кожен керівник, який веде групу, чи гід досвідчений, окрім основного маршруту, який був розроблений, він розробляє альтернативний запасний скорочений варіант маршрутів. Їх може бути декілька. Тобто ось ідемо. В одному випадку там є населений пункт, там є населений пункт. Чому розробляються такі маршрути? Керівник не тільки повинен знати про ці маршрути, а також знати, в якому вони стані, коли погіршення погодних умов. Потрібно сходити з маршруту. Коли одному із учасників групи стало зле, погіршився його фізичний стан чи по стану здоров'я. Тобто керівник бере на себе таку відповідальність. Якщо стаються ось такі випадки, відповідно керівник приймає рішення зупинити похід. Кожен із учасників походу повинен подбати про добре взуття. Це є найголовніше. Хороший, якісний штормовий одяг. Це є мембранні штани, куртки. На місцях стоянок це є пуховики, теплі рукавички, шапки. Тому що через відкриті частини тіла ми втрачаємо найбільше тепла. Руки, голова. Досвідчені туристи носять по декілька комплектів. Наприклад, 2-3 шапочки, рукавички, грубші, тонші. Я, наприклад, все життя ношу навіть в кишенях рукавиці. На випадок, коли у високогір'ї зірвало рукавицю, ти знаєш, що вона десь там є в рюкзаку, але шукати її, якщо це, можливо, несприятливі погодні умови, рукавичка в кишені, вона стає в нагоді. Окрім того, керівник групи повинен пересвідчитися у фізичному стані. Якщо він бачить, що комусь із учасників походу зле на виході з маршруту, він також повинен прийняти рішення. Відбудеться похід чи не відбудеться, і чи буде цей учасник учасником походу. Окрім того, керівник групи пересвідчується, як я вже казав, в наявності групового спорядження, аптечки, вмісту аптечки, наявності необхідних препаратів, терміну придатності цих препаратів, тому що мені доводилося бачити аптечки груп на стрижені таблетки, навіть неможливо прочитати, що це такий якийсь бинт,
ще щось. Тобто керівник присвідчується. Якщо є учасники групи, які мають якісь певні захворювання, болячки, це з усіма буває, тобто вони мають свої індивідуальні аптечки, які складаються з декількох позицій, там можуть бути стерильні, перев'язувальні засоби тощо. Як вже казав товариш, що у високогір'ї ми повинні також захищатися, це маючи сонцезахисні окуляри, якщо хороша погода. Якщо, наприклад, там заметіль чи падає сніг, це ми можемо мати маску, яка просто буде нас захищати. Зараз також є багато таких сучасних новинок, це зігрівайки. Тобто багато людей їх використовує, вони тримають тепло, можливо, можна їх в рукавички закинути, стає тепліше. На що хочеться наголосити? GPS-навігація. Сьогодні це є доступно для всіх, тому керівник повинен мати GPS-навігатор, повинен бути ще один запасний, декілька комплектів запасних батарей до нього, тому що у відкритому середовищі батареї швидко охолоджуються, хоча вони не сідають повністю, вони охолоджуються, їх можна пізніше знову використовувати. Ось таким чином. Ну і саме головне, саме сакральна річ – зареєструватись. Зареєструватись у пошуково-рятувальному відділенні, повідомити кількісний склад групи учасників, повідомити контактні номера телефонів, можна декілька. Туристи часто повідомляють родичів, повідомити терміни походу там з 27 по таке-то число. Краще на день поставити більше, щоб зайвий раз люди не хвилювалися. Ось, якщо це територія двох пошуково-рятувальних відділень, зареєструватися в обох. І у випадку, коли щось трапляється з групою, коли група самостійно вже не може справитися, негайно телефонувати 101 або зв'язуватися із рятувальниками. У нас до закінчення ефіру залишається 4 хвилини, тому я задам таке підсумкове запитання. До тебе спочатку, Влад, на твою думку, коли краще йти в гори і чому? Яку пору року? Мені найбільше подобається ходити в гори влітку або восени, оскільки тоді вони найбільш гарні. Можна збирати ягоди, гриби, познайомитись з багатьма різними туристами з різних областей України, поспілкуватися з ними, посидіти біля вогнища. Це створює таку свою атмосферу гор. І до вас, пане Василь, також підсумкове питання. Розкажіть, що потрібно робити, якщо все-таки ти заблукав гори взимку, і куди звертатись? Ну, дивіться, ситуація може бути різною. Передусім, коли людина зареєструвалася в гірських рятувальників, ніщо не заважає проконсультуватися з фахівцями, з досвідченими людьми. Вони можуть розповісти і про складності маршруту, про небезпеки, які є на маршруті. Багато з туристів, які консультуються у нас, запитують, де є мобільний зв'язок, хороше покриття, де можна вийти на зв'язок, який оператор. Тобто це говорить про те, що люди ретельно до цього готуються. Впишіть номера рятувальних служб в свої телефони. Впишіть в телефони свого напарника, тому що буває часто у людей сів телефон. Номера записані, але телефон сів. Можете навіть записати на листочку номера телефонів. І у випадку, коли трапляється така ситуація, телефонуйте 101. Телефонуйте 101 або в пошуково-рятувальне відділення на території або в зоні відповідальності, якого ви знаходитесь. Зберігайте спокій, коли щось трапилось, старайтеся зберігати спокій і дати якомога більше точної, конкретної інформації. Тому що часто люди в паніці не можуть дати об'єктивної інформації. Це, звісно, вводить в плутанину самих рятувальників, які не можуть зорієнтуватися, де саме це трапилось. Тобто зберігати спокій. Якщо є GPS-навігація, вказати свої координати, вказати, наприклад, якщо немає GPS-навігації, вказати приблизний час, що ми там стартанули з гори такої то такої, ми десь рухалися 2-2,5 години, зупинились в такому місці, там галявинка, з двох боків ліс, дивимося на північ, вітер нам в спину дує. Тобто це такі запитання, які фактично допоможуть рятувальникам менше-більше зібрати інформацію. Все, а заборонити нікому не можна ходити взимку. Якщо ви відчуваєте, що ви боїтеся, що ви фізично не готові, не ходіть. Починайте влітку, якщо хочете взимку, ходіть з досвідченими людьми, десь на низькі гори, потроху фізично зростайте, час покаже. Дуже вам дякую. Ми сьогодні, нагадаю, нашим радіослухачам говорили, чи безпечним є зимою походи в гори, чи краще все-таки від них утриматись. Сьогодні ми говорили про це з начальником Єверницького пошукового рятувального відділення на горі Піп-Іван Василем Фіцаком та туристом Владиславом Коготом. Також хочу звернутися до наших радіослухачів. Якщо у вас є теми або питання, які б ви хотіли підняти, ви можете зателефонувати до нас 067 550 2050 або стаціонарного 75 13 35.
області на 3.42. Якщо це можливо, ми будемо обговорювати в нашій студії запропоновані вам теми. Цей прямий ефір ви можете знайти у мережі Facebook на нашій сторінці UA Карпати. На студійному годиннику 17:44. Це була передача «Тема дня». У студії для вас працювала Ріта Боднар. На все добре. Тема дня.